Перед стартом інструктори одягають спецзасоби. За кілька хвилин їх викличуть на умовну пожежу у житловій будівлі. Події розгортатимуться у червоному контейнері. Це і є новий тренажер. Говорить начальник пожежно-рятувальної частини інституту Ігор Таран. Всередині робиться закладка з спеціальних рекомендованим польською стороною ОСБ плит. Просто якби можна робити все, що завгодно. Ми можемо відтворити і кімнату, і ну це якби на майбутнє. Будемо вже, якби ми сьогодні тільки його отримали. Будемо фантазувати і відпрацьовувати. Кисень контролює розвиток пожежі. Саме від нього залежить швидкість, з якою поширюється вогонь, і його масштаб, розповідає львівський колега Володимир Дубасюк. Ми маємо можливість навчити особовий склад і побачити закрите вікно, відкрите вікно, закриті двері, відкриті двері. Для того, щоб можна було навчити в першу чергу контролювати розвиток пожежі в приміщенні. Тому що основне завдання з нашої точки зору – це не допустити погіршення ситуації. А в подальшому, звичайно, що її максимально швидко ліквідувати. До цього часу відпрацьовувати саме такі умовні пожежі не було, як додає він. Нині ж зможуть побувати в умовах максимально наближених до реальних. По факту горіння всередині приміщень не було. Це було пов'язано з тим, що ми імітували лише задимлення для того, щоб пожежного помістити в умови, коли він нічого не бачить і він здійснює пошук потерпілого. Такими тренажерами поляки користуються ще з 1997-го. Нині вони є в кількох містах України, розповідає представник головної школи пожежної служби Варшави Рафал Матушкевич. Пожежникам так і саме. Пожежа не вибирає Польща чи Україна, тому дуже важливо, щоб пожежні обмінювалися досвідом і навичками. Таким чином ми маємо можливість на базі цих тренажерів регіонально підвищувати рівень підготовки фахівців для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Такі тренування – необхідність, адже практичний досвід ніщо не зможе замінити, особливо у цій сфері, каже Ігор Таран. Рятувальники відчули на собі ту температуру, яка йде від продуктів згорання, коли ми робимо вентиляцію, трошки робимо, якщо більше даємо води, температура падає на рятувальника, на каску, на маску, на голову і як ефект сауни. Окрім цього, тренажера, додає, з Варшави передали ще тепловізори, нові стволи та обмундирування. Першими тренажер, згідно із навчальним планом, випробують третьокурсники. Ольга Котлер, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.